Будь ласка, підкрутіть радіо. Більше, більше, більше. Я не чую. Ще раз. Вони вступ? Ще ні. Ти можеш зараз на фортепіано зіграти свій шепрориш. Є. І вже за секунду вступати. Готовий? Готувалися? Ні. З тобою місця поженили. О, або третій куплет. Ти була пишна молода. Сто вісім кілограмів мала. Від тебе плакала вага. На ранок ми проснулись двоє. В твоїх руках мої труси. Я цілу ніч тебе боявся. Милий Господи, спаси. Круто. Люблю тебе. Люблю тебе, моя кохана. Я коли ви свічком будете спимо боюсь. Тям-тям. Ай. Бо як же ти? Ага. Повернеш. Не так повернеш? Угу. Чи під ковдру свиснеш? То я вже більше не проснусь. Не! Або задих. От бачиш, Елтон Джон є щось, є щось, є щось. Тож таке щось хімічне. То може буде дует з Елтон Джоном, ні? Якщо він гарно попросить. Якщо попросить. І приїде на концерт в суботу. А як же?